Як далеко може зайти хвиля звільнень, якщо на виборах усе-таки переможе Порошенко? Та як далеко може зайти на волі Надія Савченко? Про це запитаємо в наших гостей. Ігоря Попова, народного депутата і заступника голови антикорупційного комітету Верховної Ради. Вітаю вас, пане Ігоре. І Тараса Загороднього. Вітаю, пане Тарасе, політичного експерта. Панове, я вам одразу нагадаю, сьогодні ми вже не можемо говорити про рейтинги кандидатів. Почалася соціологічна тиша перед днем голосування. Давайте про це пам'ятати у ході нашої розмови. Пане Ігоре, так а що це сталося зі справою Савченко? Як ви вважаєте, чому її все ж таки відпустили з-під арешту? Я думаю, що справжні причини – це влада, яка відходить, закладає міни під ту владу, яка приходить. Тому що Савченко буде неудобним спарінг-партнером для будь-якої влади. Вона буде контрсистемно критикувати, опонувати, створювати якісь рухи опору, проводити вуличні акції. І з нею буде важко боротися новій владі. А можливо, що пані Надії ставилися якісь такі умови перед тим, як її звільнити? Ну, я не думаю, що будь-хто в Україні зміг би поставити їй якісь умови. Тобто, бачачи її психологічний стан, її настрій, просто легше змоделювати, спрогнозувати, що вона буде робити після звільнення, ніж спробувати з нею думати. Пане Тарасе, оті кілька звільнень, які провів президент у цьому міжтурі, між першим і другим голосуванням, як ви вважаєте, якусь користь вони йому принесуть чи ні? Ні, тому що це вже занадто пізно, занадто довго говорили про Сімочка, занадто довго говорили про інших кандидатів, ну, точніше, тих, хто працювали в його системі. І тому, звичайно, що це виглядає як тиск, саме тому, що тиск громадськості, всі ти відчуваєш, що ти починаєш програвати, починаєш загравати, хоча до цього ти, в принципі, ігнорував всіх людей. І стосовно Савченка, я хочу сказати, ну, винувальний акт же в суді залишається. Це раз, це означає, що гачок завжди існує, це раз. І, звичайно, що, скоріш за все, це вже приціл на парламентську кампанію, яка у нас буде дуже-дуже гарячі. Ви погоджуєтеся взагалі з тими, хто говорить, що ось ця передвиборча кампанія назавжди змінила хід виборів в Україні та взагалі змінює політику? Що шоу тепер буде більше, інтернет-технологій буде більше? Чи все ж це тимчасове явище? Ну, зараз в українській політиці відбувається зміна поколінь. Це вже відчутно, приходить нове покоління. Зеленський в дійсності дуже сильно змінив самі підходи. Тепер старі партії будуть змушені набирати молодь, яка зможе працювати в нових форматах, дебатувати, буде публічні політиці. Не як раніше набирали там невідомих яких осіб, які просто кнопки тиснули. Тому це, звичайно, буде впливати. Але питання в тому, що багато хто помиляється, що, наприклад, кандидата, одного з кандидатів зробив інтернет. Не інтернет. Там інтернет був, там, дай Боже, 5%. Це телебачення, старе, добре це телебачення. Старий, добрий ящик, звичайно, ще перемагає. Якщо Зеленський 15 років був на телебаченні, молодь, яка йшла зараз за нього голосувати, вона взагалі виросла в епоху Зеленського. Там, да, якщо їм 19, зараз 18 років, вони його просто постійно на телебаченні бачили. Тому тут особливих змін я побачив. Але є дебати, є запит на нові формати спілкування з виборцями, запит на нових людей точно тепер старі партії будуть змушені змінювати підходи до набору кадрів, бо так же вони просто не виживуть, якщо вони не зміняться. Пане Ігоре, ну, до речі, якщо про дебати говоримо, як вам сьогоднішнє шоу, чи приживеться воно в Україні і взагалі, чи вплине сьогоднішні виступи на НСК Олімпійському на результат голосування післязавтра, як ви вважаєте? Ну, щодо впливу на результат, я думаю, кожен залишиться при своїх виборцях, тому що кожен спілкувався зі своїми виборцями в своєму стилі і, на жаль, більше звинувачував опонента. І, в принципі, я згоден з звинуваченнями обох учасників дебатів. Але жоден з них не спростував ті звинувачення, які звучали. Щодо цього формату, я не думаю, що дебати на стадіоні будуть повторюватися. Все-таки, як на мене, більший ефект, реальний для суспільства, а не піар-ефект, мали би більш консервативні дебати в студії, такі як ваша, з чітким регламентом і з обговоренням майбутнього змісту. Без овацій, гасел та мітингуючих поруч. Але, звичайно, виборцям всім сподобалося. Зрозуміло. Зрив виборів, яким лякають деякі експерти 21 числа у деяких регіонах, він, на вашу думку, можливий чи ні? Я думаю, що вже не буде можливий зрив виборів, проте в нас є проблема, у нас проблема, завжди не доплачували людей, кандидати членам дільничних комісій. На сьогодні кандидати двох штабів не гарантують доплати для членів дільничних комісій. Ці доплати начебто незаконні, але завжди на них розраховували. І тому, звичайно, є небезпека, що якщо члени дільничних комісій дізнаються про це, можливо, вони лише за державну оплату не захочуть працювати. І тому, користуючись нагодою,
давайте вже проведемо ці вибори і забудемо, відпрацюємо їх за державну владу. Один день поволонтеримо, так? Ну, насправді так. Частина з українців, зрозуміло. Нагадаю наших гостей, Ігор Попов, народний депутат та заступник голови антикорупційного комітету, і Тарас Загородній, політичний експерт. Пане Тарасе, що це за історія з Приватбанком, чому вона виникла за кілька днів до голосування, і найголовніше, напевно, питання, як довго вона буде тривати? Ну, точно можна сказати, що якщо навіть буде визнано, що була порушена там процедура, це точно справа не одного року, скоріш за все, буде апеляція, скоріш за все, ще буде Вищий Верховний суд України і так далі. Тому панікувати точно немає причин. Я не виключаю, що там були порушення під час проведення націоналізації. Чому? Тому що така масштабна націоналізація, вона точно повинна була тривати мінімум рік. А вона була зроблена там де-факто за пару місяців, якщо не за місяць. І дуже багато було претензій з самого початку до цієї націоналізації. І було дуже багато теж питань стосовно заставного майна, обслуговування кредитів і так далі. Тобто, в даному випадку, я впевнений, що з процедурних питань там дуже великий перелік. І адвокати скористалися своєю можливістю захистити свого клієнта в українських судах. Звичайно, що це буде використовуватись в політичній боротьбі, в першу чергу, проти вже Зеленського, так, тому що він буде тепер змушений відповідати, а що буде далі з Приватбанком, враховуючи все ж таки, що там є деякі стосунки з колишнім головним акціонером, звичайно, що це буде Ну, і, в принципі, на цьому сильно можна націкритися, можна наростити бали перед парламентськими виборами. Звичайно, парламентські вибори, для зрозуміло. Того, щоб Зеленський не потрапив в парламент. Зрозуміло. Пане Ігоре, дивіться, як би не закінчилися ці вибори, після 21 квітня буде ще приблизно місяць до переобрання старого нового президента або до інаугурації нового президента. Чого чекати в цей місяць? Чи зможе влада втримати ситуацію стабільною, як на фронті, так і в економіці взагалі? Ну, я думаю, що ситуація буде стабільною, проте Верховна Рада буде готуватися до зустрічі нового президента. І головна дискусія буде в тому, на яку дату буде призначена інаугурація нового президента. Тому що це предмет переговорів між переможцем і Верховною Радою за участі Конституційного суду. І вже заявив навіть деякі представники штабу Зеленського, що в разі їх перемоги вони збираються випустити указ про дострокове припинення повноважень цієї Верховної Ради. А ви вірите в можливість дочасних виборів? Якщо Зеленський набере 65 і більше відсотків голосів, то його вже ніщо не зупинить, і громадська думка підтримає його. Тим більше, що Верховна Рада, на жаль, останні 2 місяці показала свою повну неефективність і марнування часу. І це була також помилка, яка добиває авторитет Верховної Ради. І тому, якщо інаугурація пройде до 27 травня, то в кінці липня у нас будуть проведені дострокові вибори. Але ж інаугурацію призначає Верховна Рада, так? І вона не зацікавлена в тому, щоб якомога швидше приводити Зеленського до влади. Ну, звичайно, і тут питання будуть більше вже не юридичні, а питання понятійні. Тобто, на яких умовах буде передаватися влада, про що говорили не під камери під час візиту до Парижу, діючий президент, головний його опонент, і про що вони там домовилися. Оце ми все побачимо вже після виборів. Пане Тарас, ви хотіли прокоментувати? Верховна Рада може призначати інаугурацію до 3 червня, і навіть чи не до 7 червня. Це означає, що вони можуть, якщо вони там 28-29 призначають, а це призначає спікер, до речі, парламенту, пан Парубій. Народний фронт не зацікавлений у розпуску парламенту, тому що у них де-факто нульові рейтинги, і багато сил всередині парламенту теж хочуть подивитися, як будуть скорочуватися рейтинги Зеленського, тому що занадто великі очікування. Є там, говорили про схему достатньо каламутну, коли якимось заднім числом у тому ж окружному суді адміністративному Києві буде заднім числом визнаватися в позові, який не має стосунку до цього питання, що начебто не існує коаліції. Ну, це, знаєте, настільки вже буде хитко виглядати, що не факт, що... А що буде, якщо парламент не розпуститься там, да, якщо не піде? Це раз. По-друге, вже контркампанія по Зеленському вже розпочалася, стосовно Приватбанку теж. А Порошенко залишається президентом мінімум місяць, Верховна Рада залишається, Гройсман є
прем'єр-міністром. Так? Нікуди ніхто втікати не збирається, як було в 2014 році. І тому, звичайно, опір буде достатньо кваліфікованим, правильним. І у нас по Конституції заборонено розпускати парламент за півроку до виборів. Тобто з 27 числа це є відлік, з якого неможливо розпускати парламент. Це раз. І тому не виключено, що якщо навіть буде випущений указ, він просто не буде виконуватися. От і все. А далі дуже багато питань буде стосовно цього, навіть якщо буде 70%, чи зможе він реалізувати це на практиці, тому що команди немає, зацікавлених у парламенті немає в розпуску, ну, якщо говорити, тому що всі хочуть забрати голоси, які є зараз у Зеленського. Там дуже багато протестних голосів. Зрозуміло одне, що після 21 числом вибори не закінчаться, після 21 що, напевно, почнеться ще більш цікавіші історії. І не факт, що буде Україна, і у нас журналістів, у вас, депутатів та експертів, перепочинок між виборами, які виснажили вже, мені кажеться, всю країну. Дякую. Тарас Загородній, Ігор Попов відповідали на мої питання. Ми продовжуємо.